Друзі, ставайте спонсорами нашого каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пролунали вибухи на Чонгарському мосту, пишуть телеграм-канали, якраз під час руху на ньому колони з боєприпасами. 12 камазів змило, пише телеграм-канал Генічеськ Освідомлен. Страшенна детонація, район перекритий, до мосту їде велика кількість швидких та російських загарбників. Розгрібають завали, пишуть, що під воду пішли танки БТР, які супроводжували колону. Зазначимо, це вже друга атака за останній тиждень. Не так давно ЗСУ влучно поцілили у залізничний міст в Чонгарі. Це принесло чимало проблем для логістики росіян, для удару українських. Українські захисники використали західну зброю. Ремонт мосту допоможе виграти трохи часу для ЗСУ. Це сприятиме гарним результатам на фронті. Про це 24-му каналу розповів голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. 29 липня ЗСУ влучно поцілили по залізничному мосту в Чонгарі. На жаль, проліт мосту обвалився не повністю. Удари завдані біля самого берега, тож пошкодження буде простіше відновити. Втім, добре те, що наші ракетники вже простріляли цю мішень і завдали суттєвих втрат ворогу. Ймовірно, удари були завдані ракетами «Шторм Шедоу», зазначив Кузан. Ці ракети призначені для руйнування таких капітальних споруд та укріплень, зокрема бетонних конструкцій. Тобто ті цілі, які важко зруйнувати безпілотниками чи іншими снарядами. При цьому руйнація не всього мосту все ще має чималі наслідки для росіян. Це дуже сповільнить темпи постачання зброї, адже залізниця є основним шляхом для забезпечення зброєю, снарядами та всією воєнною амуніцією. Це весь Херсонський та Запорізький фронт, зазначив Сергій Кузан. Тепер окупантам потрібно буде використовувати альтернативні шляхи, зокрема автодороги. Через це потрібно змінювати усю логістику, шукати автотранспорт. Це не лише збільшує час постачання сил і засобів, але й суттєво зменшує кількість підмоги. Кожну таку затримку в умовах інтенсивних бойових дій відчувають дві сторони. Саме цей час дуже необхідний нашим силам оборони на півдні для того, щоб здійснювати вогневий тиск, зауважив Кузан. Через те, що росіяни поки мають перевагу в кількості снарядів та артилерії, українським військовим необхідно знищувати їхні спроможності. Це дасть можливість силам на фронті рухатись вперед та звільняти нові території. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами нашого каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!